Врятувати родину Олег вдалося завдяки згуртованості місцевих жителів. Після того, як їх гніздо впало зі стовпа, люди збіглися і збудували для птахів тимчасову оселю. Збудували гніздо на стовпі обабіч дороги лелеки ще понад півстоліття тому, розповідають жителі Дунковиці. З того часу птахи щороку сюди прилітали, щоб вивести потомство. Та з роками стовп підгнивав, аж поки не впав разом з пташенятами. Це було, коли стовп се нахилив, та до бурі в четвер, коли свято було знесення. Та він се нахилив, а вчора в півтретьої міцного ото лише упало. Все. Ну, стара полетіла, а маленькі осталися всі троє там і впали там у того ярка. Місцеві збігли сюди за лічені хвилини, щоб допомогти лелечій родині. Люди по тому прийшли, дзвонили за електриками, прийшли електрики, світло освободили, то їх підняли, тих маленьких, і понесли туди у двір на траву. Ну, стовп повтягали, порізали і пішли. А по тому вже після обіду невістка прийшла з роботи, і тут сусіда, та так, що взяли по дому, взяли тут і стойки, та самі то склали там, поставили їм того, одного ножка поламана. Ну, то, або раненько я корову пущала, та вони всі троє живі, вони там усі, і мати носить їсти. Зараз тутешні планують збудувати більш надійну опору для нової пташиної оселі. Сподіваються, лелекам сподобається. А поки при можливості будуть птахів підгодовувати та приносити воду, як, власне, робили і торік під час сильної спеки. Того року була жара, от не було води і... Вже місні населення вже поставили там люди відро, щоб вони з водою мали, що бо дуже була спека така, що вони не витримували, бідні. Ну, а тут для них така місцевість, тому що тут везде лагуни, озера, водойми, питаються вони там. Така місцевість красива для них. Вони полюбили собі, красиво живуть. Тутешні кажуть, лелечих гніз в їх селі, мабуть, більше, ніж усьому Закарпатті. Самі ж такому сусідству з грасійними птахами лише тішаться. Просто любуємося, теж природа, то такого рідко не буває. Чого вони... А тут у нас у селі багато таких місць, що є. Є там наверху, є там серед села, тут ниже на установці, напроти церкви теж є айстри. Такі, що проїжджають, хтось так каже, що все це село, цих лелек. Птахів, які вже встигли стати повноцінними жителями Дунковиці, місцеві охороняють як можуть. Переконані, таке сусідство з лелеками – це гарний знак долі.